9 вересня близько 22 години на пункт зв'язку оперативно-рятувальної частини поступило повідомлення про пожежу на території полігону з утилізації твердих побутових відходів. При прибутті на місце виклику було встановлено, що на території цього ж підприємства відбувалося горіння відходів та горючого сміття. Значить, пожежа була ліквідована працівниками першого державного рятувального загону. А це і є полігон твердих відходів. Проте директор комунального підприємства «Спецкомунтранс» запевняє, пожежі на самому сміттєзвалищі не було. Загорання було, але у технологічній зоні на території підприємства поза полігоном. Це спеціально обладнаний майданчик, і на ньому дійсно виникла пожежа. Виникла пожежа із-за того, що машина приїхала з міста, було задимлення, її вигрузили, і після цього, будемо казати, що виникло загорання. А це той самий спеціальний майданчик. Сюди машини звозять великогабаритні відходи, а працівники проводять так зване їх сортування. Саме тут, на обгороженій території площею 15 квадратних метрів, і сталося займання. Наші працівники практично затушили його своїми силами, але виклик мешканців, які проживають по сусідству, вони викликали пожежну охорону, приїхала пожежна охорона, і з нашими працівниками вони вже догасили цю пожежу. Що ж до самого сміттєзвалища, Владислав Кривенчук переконує, робота щоденно ведеться відповідально, тому хмельничани можуть спати спокійно. А на те, що омріяний завод з переробки сміття в обласному центрі запрацює в недалекому майбутньому, каже, надій мало. Справа ця зрушень поки що немає. Дійсно, приїжджають люди, які бажають займатися переробкою сміття. Вони зустрічаються з нами, беруть морфологічний склад того сміття, яке вивозиться на полігон. Але це практично люди, які не мають інвесторів і які хочуть впровадити новітні технології, які ніде не працюють. Тобто вони не можуть навіть казати, що і як буде працювати. Світлана Золота, Михайло Габрух для інформаційного випуску.